Парі матч. Заряджений перемагати. Так я ж о чому говорю. Смена, возьми вот эти. Ну що ж, друзі, у нас розпочався поєдинок між командами Атлетико Київ та Ваші екрані, ви бачите Атлетико. Діоно оголосив вже склади. Але пройдемо ще раз. Розділ кадру. Один вратар і 4 змінки у команди. Там було небезпечно. Альберта Дмитрович. Так от, Атлетико Київ атакує, прибуває у нас гравець. На 15-й хвилині зустрічі. Гол забиває! Гол забиває! Ні, не забиває, все ж таки це з ауту! Це вийшло так, що... Передача, передача на партнера, буде чи не буде, надалі всі крути! Забиває! Рудий! Артем робить рахунок 1-0 на користь команди. Часу. Зараз вже проходить вперед, так, це порушення. У нас продовжується матч. Терещук. Що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок, другий тайм між командами Атлетико та Роял Кредит. Зараз небезпечно може бути. Гарков втрачає м'яч, 3-2, атакують гравці команди Атлетико. І останню дистанцію пробиває Роял Кредит. Гравці команди того, що нічим не Роял Кредит, а гравці команди Атлетико. Ну. Даня, Кокляр забирається м'яч, Андрусяк приходить всередину, можна бити! І тут Клименко на місці. Кислицю, то під ліву ногу буде мостити собі чи ні? Так, мостик пробиває. Передача на Лимара, Лимар забиває м'яч, друзі! Просто браво, він біг і навіть встиг подивитись. Ні, не було. Кислиця приймає м'яч, тут же буде колити чи не буде. Кислиця! Віддає передачу, що зробить чекає, пробиває! Ей, ще просто півтори хвилини грати, Лимар, чи піде він на порушення правил. Лимар проходить! Все ж таки забиває м'яч Віталій Лимар. На користь команди Royal Credit після проходу Віталія Лимера, там навіть автогол чи не автогол! І це автогол! 2-2, друзі! Автогол! Гадає Андрія. Автогол гадає. Парі матч. Заряджений перемагати.